Доброго дня, панове! Сьогодні знову будемо говорити про службовий скрипт systemd для робота AdGrop. Отже, давайте відкриємо цей файл на редагування і почнемо. systemd system AdGrop. Отже, ви вже цей файл бачили. У чому насправді справа? Справа в тім, що тут є кілька цікавих зауважень. По-перше, потрібно уточнити у мані, чи потрібен насправді тут тип idle. Він використовується для сервісів, що активно працюють з консолью. У даному випадку цей робот працює автономно, і з консолью ми не працюємо. Там є кілька цікавих режимів, які нам можуть знадобитися. Також потрібно подивитися, що насправді, чи потрібна ось ця опція під файл. Що мене насправді цікавить, насправді systemd працює чудово і без вказання цієї опції. Насправді робот AdGrop генерує під файл, тому ми також будемо використовувати, мабуть, цю опцію. Потрібно подивитися в мані, як це оговорено додатково. Як насправді у поточному інстансі працює AdGrop? AdGrop запускає майстер-процес, який породжує нащадка, після чого майстер-процес завершується, і нащадок продовжує працювати. Тобто systemd запускає процес і очікує якимось чином нащадка. Тому важливо, щоб, мабуть, підфайл був. Також заглянемо у розділ Unity, можливо, у розділ ману по systemd unit і подивимось, можливо, там також можна щось додати цікаве. Зараз цей сервіс працює штатно, але важливо, щоб він працює так, як потрібно. Отже, давайте відкриємо man по systemd. І почитаємо, що насправді означає режим forking. Ось він, що насправді тут написано. І set to forking is the aspect, then the process configuring with exec start will call forking as part of the is startup. Коли вказаний режим forking, очікується, що процес конфігуровано з exec start, що викликає форк як частина запуску. Тобто у нас це дійсно так. Процес нащадок the parent process is expected to exit then startup is complete and all communication channel are set up. Це дуже цікаве таке визначення. Що це насправді означає? Це дивно звучить насправді. Нащадок процес. Очікується, що нащадок процес закривається під час запуску та all communication channel are set up. Це дуже цікаво. Child continue to run and main daemon process. As the main daemon process. Процес нащадок продовжує роботу як основний процес. This is behavior of traditional Unix daemons. Як традиційний Unix демон. If the setting is used.
it is recommended to also use a pid-file option. Якщо використовується ця опція, рекомендується використовувати pid-file опцію. Тобто pid-file опція в нас тут вказана та використовується, як зазначено у мані. So that systemd can identify the main process of the daemon. Це допомагає systemd ідентифікувати основний процес демону. Systemd will process it with starting follow up units as soon as the parent process exists. Systemd буде опрацьовувати запуск юніта як нащадка, коли процес завершиться. Тобто в документації вказано, що насправді режим форкінг нам більш ніж підходить для даної реалізації. Тобто у поточному інстансі режим форкінг нам точно підходить, як зазначено у мані, під час запуску майстер-процесу у нас створюється нащадок, який має згенерувати pid-файл, тобто pid-файл обов'язково має бути, і pid-файл буде використовувати systemd для ідентифікації та контролю цього сервісу. Насправді, я вже дещо експериментував, якщо відключити pid-файл, ну, як ви бачите, systemd, man по systemd нам рекомендує використовувати pid-файл, мабуть, це спрощує роботу для systemd. Але оскільки в нас systemd очікує, що ми для нього створимо pid-файл, а pid-файл у нас є, це насправді добре, тому що pid-файл у нас є, і ми його просто зазначили у налаштунках. Що я хочу зробити? Я хочу просто поміняти режим на форкінг, тому що це прозоро і зрозуміло. Я дивився, що там написано про режим idle, і це складно. Це щось дуже дивно, написано дивними словами, і я цим користуватися, чесно, не хочу. Я, насправді, увесь сьогоднішній відос тільки для того, насправді, щоб поміняти режим Type на форкінг, оскільки ви вже мій конфіг бачили, тому я хочу поміняти режим на форкінг. Тому що тут написано простою, зрозумілою мовою, як це має працювати. У нас є майстер-процес, який форкає нащадка. Це традиційно. Так, це зазвичай роблять Unix демони традиційні, тобто так працюють зазвичай звичайні Unix сервіси. Ну, демон це в термінології Unix так називається сервіс. Мені це слово не подобається насправді. Тому я зазвичай говорю сервіс, тому що сервіс це те, що потрібно. А що таке демон, я не знаю, знати не хочу. Мені дивно це слухати взагалі. Знаєте, в мене на комп'ютері стоїть FreeBSD, там така якась ерунда з рогами. Що це таке, я не знаю, теж знати не хочу. Я просто цікавлюсь технологіями. А далі, ну, це таке. Я до церкви ходжу. Все, мені хватить. Отже, продовжуємо. Що насправді означає if this setting is using? Is recommended to also use the pid-file option. Це означає, що ми повинні використовувати pid-файл, якщо він у нас є. А він у нас є. Тому pid-файл у нас чітко зазначений у стартовому скрипті systemd, тому я також його вказав. Але pid-файли ви давно вже бачили, тому я... Насправді, розумієте, що справа? Ця штука в мене працює десь з 20-го року, і там... Я єдине, що додав, це ось цих дві опції: Restart on FileLore і Restart Sec. Що говорить systemd? Давайте насправді почитаємо. Десь внизу там є. У нас ось є pid-файл, і тут є десь внизу ось ці опції. Насправді, systemd тут не в самій останній версії, ну, тим не менше. Це, нагадую, операційна система Debian Stretch, і тому... А де наші опції?
Це ж все має бути... Так, це має бути все в описі сервісу. Так. Сокет... Так, рестарт. Сокет. Чому це тут... Чомусь цієї опції тут немає? Це насправді дуже дивно. Щось наче проскочило, і я вже не бачу, де воно. Так, exit status, restart. Так. Чомусь я вже шукаю, де це тут є документації. Це насправді, ця опція насправді дуже важлива. Насправді, я за всю історію не бачив, щоб AdGrop падав. Не бачив я. Але я, звісно, це перевіряв. Якщо я зараз кільну systemd просто командою kill-9, він мені systemd знову systemd знову запустить мені AdGrop. Тому, а є деякі програми, які, так мовити, падучі. Наприклад, InjirCD падуча штука, інколи бувало, що він падав, що ця програма падала, але тому там ця опція вказана. Під час запуску InjirCD є також ось такі налаштунки. Також падав ігровий сервер, було також, здається. Насправді для ігрового сервера це актуально. Але ми сьогодні говоримо про AdDrop. Що тут зазначено? Про що тут ще можна поговорити? Я насправді хочу подивитися, чи є тут опис саме... Я чомусь цього не знаходжу, але це тут також має бути. І чомусь тут цієї опції немає. Чому? Я насправді не знаю. Чому? Тому що ми відкрили man systemd сервіс, наші опції знаходяться саме у цьому розділі, і чому їх тут я не можу знайти, це насправді дивно. У нас тут є щось, наче щось проскакувало, ну... Я зараз браузер не буду відкривати, тому що в нас запросто може лягти запис. Я пишу, нагадую, на малінці, а запис в мене йде на жорсткий диск. І якщо я зараз запущу браузер, у мене це все благополучно ляже, тому що комп'ютер почне деко свапити і все. А кодиться відео апаратно, цей сок вміє в апаратний кодінг відео. Тому це насправді дуже прикольно. Да. Чомусь немає. Ну, гаразд. Ну, це насправді не діло, тому що має бути опис. От як бачите, у нас є pid-файл. Давайте почитаємо, що робить насправді pid-файл. Take an absolute file main file name pointing to the pid file of this daemon. Береться абсолютний файл name pointing to the pid file of this daemon. Тобто це абсолютне ім'я до підфайлу. Use of this option is recommended of service where tab is set to forking. Ну, що ми зробили? Systemd will read the pid of the main process of the daemon after startup of the service. Systemd will not write to the file configured here. Alt, я цього слова також не знаю. It will remove the file after the service. Що?
It will remove the file after the service has shut down if it still exists. Щось я не зрозумів. Systemd видаляє цей файл? Чи що? Насправді, як ви бачите, тут чітко зазначено, що для режиму Working обов'язково має бути use if this option is recommended for service type is set to forking. Тобто Systemd очікує, що в режимі forking ми будемо мати pid-файл. Тобто pid-файл має бути, от ми її додали pid-файл. Гаразд. Systemd will not write to the file configured here alt що тут таке, не знаю. It will remove the file after service has shut down if it still exists. Тобто, тут щось таке, Systemd видаляє цей файл, чи я щось не зрозумів? Ну, хай видаляє, насправді це не критично. Якщо процес успішно завершився, pid-файл не потрібен. Чому? Тому що, якщо сталася якась аварія і pid-файл лишився, це може спричинити аномалії під час роботи інших сервісів. Тому що pid-файл після завершення процесу не повинен існувати. Тому що pid-файл створюється тільки тоді, коли процес запущено. Але Systemd, як ми бачили тут у документації, він його не створює, а тільки читає. Ясна річ, що доступ до цього файлу має бути, ну, насправді, як ви бачили у минулих моїх відосах, доступ до цієї теки var@group, він закритий максимально, він має права 700 і належить користувачу @group, тому просто так цей файл вичитати не можна. Тому цей файл читається Systemd тільки, може читатися технічно тільки з-під рута. Інакше це неможливо. Якщо Systemd цей файл видаляє, це добре, тому що якщо сталася якась аварія або відмова, pid-файл не повинен знаходитися у цій теці. Тому, насправді, давайте проведемо з вами такий цікавий експеримент. Зараз ми кільнемо @group і подивимося, чи ось у нас запущений @group, і зараз ми просто кільнемо процес і подивимося, що станеться. Насправді, мене знаєте, що цікавить? Мене цікавить, чи зміниться дата створення файлу. Про що це говорить? Це просто експеримент. Насправді, ми змінили конфігурацію цього. Ми зараз змінили конфігурацію @group, тому при спробі зараз щось зробити з сервісом, у нас буде ось такий варнінг, тобто нам потрібно перезавантажити службу. Ось так, перезавантажуємо службу і потрібно, давайте зараз кільнемо. Я хочу, знаєте, що подивитися? Я хочу подивитися, чи створиться новий pid-файл. Якщо ми зараз подивимося, що у нас там є, ми побачимо, що насправді pid-файл, як бачите, тут ціла куча всяких цікавих файлів. У нас є pid-файли. Мене цікавить, чи Systemd для нас зараз, чи він файл видалить. Якщо ми зараз кільнемо процес, зараз ми просто подивимося, під яким процесом, як бачите, наш робот зараз має pid-файл 24, має ID-шник процесу 2479. Якщо ми подивимося, це дійсно він. Якщо ми зараз цей процес просто кільнемо, ось так, kill-9, і ми зараз його кільнемо жорстко, і ми зараз подивимося, що насправді,
через 5 секунд Systemd зараз підніме робота знову. О, бачите? І в нього вже інший підфайл. І мене цікавить, насправді, якщо подивитися, мене цікавить, чи зміниться дата створення файлу. Якщо зміниться, це означає, що Systemd видаляє файл. І як бачите, у нас час теперішній, і тому... Тобто час змінився, і тому це говорить про те, що насправді Systemd дійсно видаляє файл. Чи можемо ми це перевірити? Можемо. Як? Ми просто створимо фейковий файл і додамо це в конфігурацію. Ось так, нижнє підкреслення. І я просто хочу подивитися, що буде робити. Ну, мабуть, це дурниця, але тим не менше, давайте просто трішки побаємося. Я хочу знати, чи Systemd видаляє файл. Так, reload. І перезапустимо процес. Так, рестарт. І файла, по ідеї бути не повинно вже. Так, щось у нас тут Systemd чомусь задумався, мабуть, йому не подобаються наші експерименти. Так, ми щось тут трошки накласили. Я думаю, ви мені це пробачите. Ми зараз просто зробимо так, як було. Чому? Тому що це важливо, треба, щоб було добре. Ось так. Ми, коротше, у цьому відео змінили type на forking, і це робити, що потрібно. Суть з документації, ми зробили так, як потрібно, і те, що потрібно. Ми зараз ось цю річ кільнем. 3514 кіл мінус 9. 3514. Ой. Вибачте. Ой. Ще раз вибачте. О, усе. І давайте ще раз перезавантажимо Systemd. І в нас зараз, о, бачите, в нас AdGroup знову запустився, але в нас є pid і от ось. Я хочу, насправді, ви бачите, я цей файл не видаляв. Якщо у нас в системі цього файлу немає, це означає, що насправді а в нас файл 1, тому Systemd дійсно видаляє підфайл, як зазначено у документації на цю чудову річ. Підфайли дійсно видаляється Systemd після завершення процесу. Кльово. Подобається? Ну, не знаю. Це просто даність, яку потрібно змиритися. Так, отже, в нас тут така справа. Коротше, в нас цей процес дійсно працює, і це те, що потрібно. Отже, в нас ми змінили режим на форкінг, і це працює тепер так, як потрібно. Чи можна тут ще щось додати? Ну, не знаю. Насправді, тип форкінг тут підходить більше, тому що насправді це важливо. Важливо, щоб ваші системи працювали у штатному режимі завжди. Ви знаєте, є така цікава думка, що працює добре, це різні речі. Чому я поставив режим форкінг? Тому що це прозоро і зрозуміло. У вас в системі є сервіс, який запускає майстер-процес. Тобто, у вас в системі є сервіс, який працює наступним чином. Запускається майстер-процес, він породжує нащадка, і після чого генерить підфайл. Після чого Systemd
знаючи підфайл, знає, з яким процесом йому потрібно працювати. Це зрозуміло, просто і наглядно. Насправді, я не знаю, чим тут займався Systemd, коли ми вказували режим idle, тому що idle схоже на те, що працює як simple, а simple це процес, який просто запускається у системі і все. Тут єдина ремарка, що режим simple, він більше підходить саме для процесів, що активно працюють з консолью. Тобто у нас тут як такого особливо немає, тому що AddGrop просто сервіс в системі і все. Ніяких тут цікавих опцій немає. Тобто, поставивши режим форкінг, ми зробили те, що потрібно. Зараз AddGrop запускається в системі Systemd запускає AddGrop як майстер-процес і очікує, що AddGrop створить нащадка, а майстер-процес завершиться. Також обов'язкова умова – це наявність генерованого підфайлу, який генерується майстер-процесом або нащадком, але він обов'язково має бути створений, тому що, не знаючи його, Systemd буде займатися якоюсь іншою роботою. Тому що насправді Systemd, маючи пряму вказівку, який використовувати підфайл, знає напевне, який процес, з яким процесом йому потрібно працювати. Насправді, тут в системі є інші скрипти, які цей файл використовують, тому підфайл – це дуже важлива штука. Знаєте, мене насправді трошки непокоїть, що я не можу знайти ось тих опцій. Хоча, зачекайте, я, мабуть, трішки роззяв, тому що тут є опція рестарт, у нас точно є. Давайте подивимося ще раз. Так, рестарт, і можливо тут є якісь додаткові опції. Рестарт секс. От, у нас тут також є цікавий розділ. Давайте його почитаємо. Configure whether the service how the restarted when the service processing exit is killed or timeout is reached. Що насправді не все тут розумію, насправді тут йдеться про те, що сервіс буде перезапущено, коли сервіс був закритий, або killed or timeout is reached. Тобто опція Restart говорить Systemd перезапускати сервіс у випадку чогось. The service process may be the main service process, but it may also be one of the processes specified with the service process may be the main service process, but it may also be one of the processes specified with exec start pre, exec start post. Я щось не розумію, про що тут йдеться. Тут йдеться про те, що насправді процес може бути і запущений іншими командами. І як це має працьовуватися, це дивно. When the death of the process as a result is system the operation, the service will be restarted. Timeouts include missing the watchdog, keep leave ping. Так. Давайте почитаємо, може є якась цікава табличка. Тому що мене цікавить, що означає. От, наприклад, у нас тут вказаний режим файлури. Що це таке? If set to on файлури, the service will be restarted when the process exit with a non-zero exit code is terminated by a signal when an operation timeout
And when the configured watchdog timeout is triggered, тобто сервіс буде перезапущено, коли він був завершений, з ненульовим кодом виходу, був закритий сигналом від системи, but included the for цього слова я не знаю. Then the operation timeout або по тайм-ауту операції, або по watchdog таймеру. Тобто він буде перезапущений у будь-якому випадку аномалія, і далі у нас йде опція і все то аномал, що теж дуже цікаво. The service will be restarted, then the process is terminated by signal when the operation timeout or then the watchdog timeout is triggered. Тобто, усе те саме, що насправді дуже прикольно. Угу. Оце мені не подобається. От ми насправді мучилися з... У нас є Айгл і Simple, де насправді у нас говориться про неї те саме, тому що єдине, чим відрізняється Айгл від Simple, я зрозуміти не можу. Там щось пов'язано з консолью, і це не говорить ні про що. Тому що Simple і Айгл це насправді одне й те ж. Є ще режим Notify, мабуть, тут теж щось дуже цікаве. Як бачите, насправді в нас є деякі системні виклики, які можна використовувати, але насправді ніхто їх не використовує, тому, мабуть, поки що я цим користуватися не буду. Я буду використовувати режим Simple, це коли у нас є просто процес запущений у системі. Є режим Forking, це коли це традиційний Unix демон, коли запускається мастер-процес і породжує нащадка. Є OneShot, це коли нам потрібно запустити якийсь скрипт в системі, це теж важливо інколи потрібно. Тобто, просто запускається скрипт, який вам потрібно командою systemd. І ще є, ну як бачите, у нас є цілих 3 таких, от є debug, це також якось працює systemd, це теж дуже цікаво. Насправді це дуже цікава тема. Я насправді раніше на systemd дивився так собі, але зараз просто час від часу починаю... Ви знаєте, що насправді справа? Я вам зараз скажу. У мене є сервер на CentOS, і я потихеньку почав ним займатися. І прийшов до висновку, що мені потрібно поставити, я трошки відео так від теми, що мені треба поставити на комп'ютер цей systemd, вибачаюся, CentOS 7, для того, щоб просто мати можливість збирати програмне забезпечення в оточенні операційної системи. Тому що раніше я збирав софт для своєї системи в оточенні Ubuntu. Це насправді дуже добре. Чому? Тому що можуть бути проблеми з сумісністю, бінарні, тому що воно, як то кажуть, якось там працює, але як, ніхто не знає. Тому що там інший компілятор, як ви всі знаєте, Debian, в ньому дуже багато патчів, тому це говорить лише про те, що люди працюють. А коли ми будемо використовувати інший софт, у чому проблема? Дивіться, в чому справа? У нас в системі є, якщо це січна бібліотека, яка проблема може бути з оточенням? У нас в системі є січні бібліотеки, як мінімум, і тому вони точно не такі, як в оточенні CentOS. Якщо ми зберемо програму оточення Ubuntu і будемо запускати на CentOS, ми точно отримаємо якусь несумісність, тому що це інший компілятор і інші січні бібліотеки. Воно, звісно, працюватиме, але ніхто вам не гарантує надійну стабільну роботу. Можуть, наприклад, тести не проходити запросто, може бути проблеми з утічкою пам'яті, може впасти продуктивність. Якщо ця штука працює на сервері в інтернеті, може з'явитися якісь додаткові проблеми з безпекою. Тому, насправді, я поставив CentOS саме для того, щоб збирати підточні операційні системи. Отже,
Як ви бачили, насправді поточний інстанс робить те, що потрібно, судячи з документації на Systemd. У нас є ще 3 додаткові розділи, якими, мабуть, я користуватися поки що не буду, тому що це виглядає дивно і складно. Так сказати. Тому що насправді для поточного інстансу AdGroup добре підходить режим Forking, який робить те, що потрібно. Що робить режим Eagle, чесно кажучи, не знаю. Мені це, мабуть, не дуже буде цікаво. Тому що Eagle, так само є режим Debug. Мабуть, я цим займуся пізніше. Тому, мабуть, ми сьогодні будемо закруглятися з відосом. Тому на все добре, до побачення, до наступних зустрічей.